і я навіть як депутат Тернопільської обласної ради в липні місяці, рік тому, в ефірах, на прес-конференціях озвучував свою позицію, що якщо Олексій Петрович Кайда йде в депутати Верховної Ради, то ми маємо чітко розуміти, що голова обласної ради від опозиції не буде обраний. Станом на сьогоднішній момент ми таку ситуацію і маємо. Тому ми тоді декларували позицію, що ми мали йти разом з парламентськими виборами на позачергові вибори до Тернопільської обласної ради. Сьогодні нас ніхто не шантажує, ніхто не залякає якимись постановами про проведення позачергових виборів до Тернопільської обласної ради. Їх ми не боїмося. Більше того, ми переконані, що позачергові вибори, які можуть відбутися в Тернопільській області, вони покажуть правдиві погляди громадян і громадськості Тернопіля. Що опозиція набере поза 95%, що партія регіонів програє ці вибори і буде дана належна оцінка всім передовим ініціативам партії влади і партії регіонів як такі. Або коаліцію демократичних сил, або двома політичними силами. Партію регіонів, 14 голосів, під орудію Ореста Павловича, може, тоді було. І об'єднана свобода. Далі теж всі майже рішення приймалися збалансовано двома політичними силами після тих виборів, 15 депутатів вибуло. А тепер знайшла коса на камінь. Через то Володимир Орестович так казав. Ми кажемо, хлопці, стоп. Давайте свої питання вирішити, розглянемо господарське, потім переходьте до консультації, щодо голови. Бо перший міф був, що от свобода не хоче йти на це, собі їм треба свого голову. Воно так виглядало з боку, але так не так. Я хотів так, знаєте, тепер далі, дивіться. Всі райони прийняли бюджет. Районні бюджети всі прийняли. І міський також. Ну, районні прийняті з певним порушенням, я не буду ігнорувати говорити. Але що з того бюджету? От зараз ми взяли аналіз. По районах не вистачає на зарплату 112 мільйонів, на енергоносії 16 мільйонів в тих затверджених бюджетах, офіційні дані. Це вже по прийнятих бюджетах? По прийнятих бюджетах. Що ж то дало? Хто зараз буде це поповняти? Це ж Київ не додав ті гроші. Є, ми можемо подивитися, не всюди забезпечені на повний рік. Скажемо, по охороні здоров'я тільки 5 районів має забезпечено зарплату. До кінця року. Всі інші не забезпечені. Я не можу сказати, це дуже довго. Необхідне нагальне лікування, що необхідно вирішити долю дитини чи там людини вже-вже, а ми не можемо цього зробити. Тому і в цьому плані я би хотів теж звертатися до цих самих політичних сил, які категорично відкидають або проведення цієї сесії, щоб це необхідно проводити. Тому що ці кошти не передбачені і вони навіть не йдуть по 1-12. Те буде виглядати і не можуть бути. А це життя якоїсь дитини, життя якоїсь людини, а взагалі це є просто життя. І ми не повинні ігнорувати життям людей нашої області. Одночасно хочу наголосити на тому, що кожен депутат Тернопільської обласної ради отримав звернення лідерів профспілкових організацій Тернопільщини. Це звернення профспілкових організацій працівників освіти, підписав Гасай, організації профспілки працівників охорони здоров'я КУЗів, профспілки працівників культури Стефанишин, державних установ, невідомо до чого, профспілка Стефанишин, і соціальної сфери. Я ще щас. Ну, по-перше, вони нас закликають, щоб ми прийшли на сесію. Це не стосується адресатів, бо ми на всі засідання сесії Тернопільської обласної ради ходимо.